В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один український військовий поранений попередньої доби на Донбасі. Бойовики 9 разів порушували режим тиші. З великокаліберних мінометів та кулеметів атакували поблизу Верхньоторецького та Лебединського, а околиці Кримського накривали вогнем із БМП. Наші армійці дають ворогові гідну відповідь. З передової повернувся наш кореспондент Ігор Левинок. Зброя, яка прошиває панцерники і змітає ворожі укріплення, в умілих руках цей кулемет здатен вирішити результат бою. Кулемет ДШК розроблений ще за часів Сталіна, але й зараз в умовах окопної позиційної війни ця зброя залишається однією з найефективніших. Армійці жартують, коли наші кулеметники починають стріляти у відповідь, у ворога одразу ж зникає бажання повоювати. А ти цілься лучше, ти розбрасуєш сильно. Да, укріплення розбирають дуже добре розривними патронами. Потім хороші веселі люди в веселих формах бігають, як попоранені. Знаєте за враження. Армійці називають цей великокаліберний кулемет «Дашка». Дальність стрільби – 3 кілометри. Вага і компактність цієї зброї дають змогу кулеметникам швидко змінювати позиції, аби не стати мішенню для противника. Особенность этого оружия – это очень мощное, очень точное оружие с очень мощными боеприпасами, которое, в принципе, позволяет решать вопросы на тех дистанциях, где обычное стрелковое оружие, то есть автоматы, пулеметы, уже неэффективны. То есть она разбирает укрепление, то есть лупит в укрепление сквозь мешки, сквозь ящики с землей. Майже щодня кулеметникам доводиться давати відсіч ворогу, тож армійці чимало часу приділяють навчанням. Після кожного пострілу аналізують свої навички. Як і раніше, допомагають волонтери. Вони реально снайперами стали, ці хлопці. І зараз заняття проходять інтенсивно, і я просто теж вижу, Діма теж бачить, що хлопці, прогрес, дуже великий. Заняття з військовослужбовцями відбуваються як на полігоні, так і на бойових позиціях. Дії кулеметника розглядаються за різних ситуацій і обставин. Адже майстерне використання зброї – це не тільки ураження ворога, а ще й збережене життя військових і цивільних. Ігор Левинок, Вадим Ривун, Антон Чиженко, телеканал «Інтер». ЄС не визнає вибори, проведені 8 вересня російською владою в окупованому Криму і Севастополі. Про це повідомили у представництві Європейського Союзу і заявили про підтримку територіальної цілісності України. Раніше вітчизняне МЗС закликало міжнародних партнерів дати принципову оцінку незаконному волевиявленню на півострові і посилити тиск на Москву. Нагадаю, у Росії напередодні був єдиний день голосування. Проведено близько 6 тисяч виборчих кампаній різного рівня, зокрема й в окупованому Криму. У жахливих умовах виховують малечу в одному з дитсадків Львова. Навести лад у дошкільному закладі взялися лише після того, як батьки оприлюднили фото в соцмережі. Чи є загроза для здоров'я дітей, з'ясовувала Христина Гашенко. Один із найпопулярніших садків Львова. У коридорі на другому поверсі. Мокра сталя поряд, приміщення з диваном і дитячим взуттям. Тут уже є пліснява. Найбільше грибок розрісся ось у цій кімнаті. Тут діти переодягаються. За кілька метрів групове приміщення. Там малеча проводить до 3 годин на день. І так цілий тиждень. У приміщенні, зараженому грибком, перебували 14 малюків. Грибок то серйозно. І жодний керівник би не привів, якби знав, що там таке, туди свою дитину. Грибок на стінах цього приміщення цвів і минулого року, кажуть батьки дітей молодшої групи. Поспілкувалися з батьками, які там вже водили дітей минулого року. Вони там це все обдирали, вони обприскували якимись спеціальними засобами протигрибковими. Ну, але це грибок, це така річ, яка не виведеться один раз попшикати, його немає. І це має професійна якась бригада. Напевно, це робити. З грибком планували боротися, каже очільниця дитсадка, після того, як полагодять дах. Ремонт покрівлі ось-ось завершать. На запитання, чому дітей не перевели в інше безпечне приміщення, директорка садка відповідає. Дітей я планувала все рівно розвести по групах, розумієте, по інших групах довантажити цих дітей, які перебувають тут. А чому до того часу їх не розвели?
Був великий наплив дітей. Дітей усе-таки перевели до сухих приміщень. Однак лише після того, як батьки в мережі оприлюднили фото з грибком на стінах. Чому раніше на сполох не била медсестра садка, невідомо. Із знімальною групою спілкуватися вона відмовилась. Добрий день, Ганна Васильівна, скажіть... Грибок викликає алергію та захворювання дихальних шляхів, а ще вражає шкіру. З рухом повітря ті самі мікроскопічні грибки можуть переноситися в інші приміщення. По системі вентиляції можуть переноситися в інші приміщення. Тобто загроза буде і тим дітям, які знаходяться в поряд приміщення чи взагалі в тому навчальному дошкільному навчальному закладі. У міськраді директорці закладу оголосили догану закривати садок на час ремонту. Міські посадовці не збираються. Наразі ми такого рішення не приймаємо. А хто буде відповідати за здоров'я дітей і працівників? Наразі ведуться такі підготовчі роботи до ремонтних робіт. Як вже будемо приступати до ремонтних робіт, тоді будемо приймати рішення. Ремонтувати приміщення в садку почнуть у понеділок. Завершити обіцяють до кінця вересня. Христина Ашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. В Україні пересихають та міліють річки. За прогнозами фахівців, уже за 2-3 десятиліття нам доведеться імпортувати питну воду. То чому та як цього уникнути, з'ясовували мої колеги. В дитинстві ми тут купалися. Річка наша, от бачите берег отут і отут-о, знову там берег. То наша ріка оця плила, дуже велика, і вона була набагато більша від Лімниці. Що тут колись протікала велика річка Урив, нині мало хто пам'ятає. Русло давно висохло, почало заростати. Хоча кілька десятиліть тому, згадує пенсіонер Дмитро Миколайович, річку використовували навіть для промислових потреб. Тут ні на тій річці три млини були, два новіші були, а одна пень Михайлів. Тої води нема, що колись була, на Шлажлівниці, а тепер з потоків вода. Меліла річка поступово, розповідають селяни, і серед головних причин називають і свою бездумну діяльність. Викопали в нас одне озеро, друге, третє, четверте. Дуже багато води пішло в озера. А головна, напевне, причина, я так думаю, що там перегородили, де Чечва упадає в Лімницю. І отам якраз перекрили. І що там, може, якийсь струмочок пішов, оце все йде і сюди. А це вже інше село, Старий Угринів. Тут теж колись протікала повноводна річка, Бережничка. За словами місцевих старожилів, перейти її вбрід було неможливо. Сьогодні ж русло практично пересохло. Дійсно, вода була дуже велика, ну як настільки дуже, наприклад, ми машину не могли приїхати. Якщо ми їхали машину, то і в салоні була. Висохла, чисто. Тут вже колись рибу ловили, раки ловили. У мене брат 60 років, він раки носив додому, так нічого нема. Висихають та миліють ріки практично по всій країні, кажуть екологи. Статистика шокує. За останні 30 років в Україні зникли понад 10 тисяч малих річок. Зміліли і великі. Дністер, Дніпро, Прут. Їхні русла нині наповнені ледве на 70%. Ми не так бачимо, але от по території, наприклад, південних територій України, там дійсно Донецька, Миколаївська, Херсонська, там річки міліють, є от Луганська, там в них річки просто зникають. Головними причинами екологічної катастрофи експерти вважають глобальні зміни клімату. Зими стали малосніжними, а літо посушливим. Окрім природних чинників, говорять і про непоправний вплив людини. Бездумне висушування болот, масове вивезення річкового щебеню, вирубування лісів та забудова берегів. Такі з'явища спостерігаються не тільки нас, а й в Європі, і в інших частинах світу. Міняється водообіг в системі, зменшення підземних запасів. От. І тому, на жаль, це питання на даний час ми не можемо вплинути і контролювати. Ріки та водойми – основні джерела водопостачання, тож їх подальше пересихання може призвести до водного дефіциту, кажуть експерти. Україна сьогодні має один з найнижчих у Європі показників забезпеченості водою. На одного жителя – лише 1000 кубометрів внутрішніх вод, тоді як у Великобританії – більше 5. Якщо не вживати ніяких заходів нині, заявляють фахівці, то вже за 20-30 років українцям доведеться питну воду імпортувати. Жан Дучак, знову Автоназ, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
А от жителі Сосниці на Чернігівщині саме взялися зарадити екологічному лиху. Там влаштували День річки Десна. У рідному краю видатного кінорежисера та письменника Олександра Довженка знають, як розважальним заходом врятувати водойму від забруднення та зміління. Докладніше у сюжеті Анастасії Старовойт. Зачарована Десна, такою її бачив Довженко в рідній Сосниці, і такою завдяки йому побачив цю річку весь світ. Фанат у нас блиск. Для місцевих жителів тут майже все лишається незмінним. Окрім річки, щороку кліматичні та екологічні чинники нещадно нищать у ній все живе. І саме з Десни використовує воду весь Київ. Так що, але саме ми стараємося нібито берегти нашу Десну. А в Києві не дуже хочуть її берегти. Я хочу звернути увагу на ті будівлі, які построєні на берегах Дніпра, берегах Десни, насипають, штучно затримують воду, штучно скидають, коли не потрібно її скидати. Ми живемо сьогодні, але живуть ще й завтра. Рятувати річку в Сосниці вирішили нестандартно – розвагами, через досліди, лекції та спорт вчать молоде покоління шанувати і берегти природу. На старт! Увага! Фахівці стверджують, не обов'язково бути великим промисловим містом, щоб рівень хімікатів у воді перевищував норму у десятки разів. За розміщенням продуктивних сил в Чернігівській області немає такої великої промисловості, яка б могла пряме забруднення чинити. Але агресивне сільське господарство, а ми знаємо, що зараз без хімічних добрив, пестицидів, гербіцидів практично не справляється сільське господарство. Це є основний чинник забруднення. Як наслідок, не лише погіршується стан води, а й зникає риба з неї. Раніше в акваторії Десни налічувалося понад 35 видів риб. Нині ж деякі з них лише на малюнку. Кількість риби на даний час в річці Десна поменшила, ніж було раніше. Дуже багато видів риби коропових. Це карась, лящ, білизна, хищних видів риби також є. Судак, щука налічуються. Щоб зберегти те, що лишилося, місцеві карають штрафами браконьєрів та регулярно зариблюють водойму. До Дня Десни найбільша річка Лівобережної України у якості подарунка отримає майже 5 тонн мальків, карпів і амурів. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Новим прем'єром Грузії став Георгій Хахарія. Його затвердив на посаді парламент. Провладні партії кандидатуру підтримали, а от опозиція була категорично проти. Адже донині Хахарія очолював МВС. І саме він наказав розігнати протести в Тбілісі наприкінці червня. Тоді тисячі людей обурилися візитом до Грузії російських політиків і вийшли на мітинги з вимогою відставки чиновників, які це дозволили. Поліція демонстрантів розігнала, постраждали понад 200 людей. Два десятки поранених, понад 900 тисяч будинків без світла. На північний схід Японії налетів потужний тайфун Факсай. Подекуди швидкість вітру сягала 200 км на годину. В Токіо повалено чимало дерев, місцями заблоковано дорожній рух. У префектурі Тіба оголосили про евакуацію близько 2000 жителів. На литовищах регіону скасовані майже 150 авіарейсів, не працює залізниця. Синоптики застерігають про сув ґрунту та повені. Пілоти British Airways розпочали дводенний страйк. Вимагають підвищення зарплати. Раніше авіакомпанія запропонувала збільшити оклади працівників на 11,5% протягом 3 років. На такі умови вже погодилися бортпровідники та наземний персонал. Однак пілоти вважають надбавку замалою. Чи триватимуть протести, наразі невідомо. Тим часом у компанії запевняють, компенсують вартість квитків пасажирам, чиї рейси вимушено скасують через страйк. А таких може бути близько 300 тисяч. В ізраїльській армії для офіцерів проводять курси жестової мови. Це зробили для того, щоб командири могли спілкуватися зі своїми підлеглими. Адже в Ізраїлі люди з інвалідністю можуть служити у війську. Курси ці незвичайні. Військові у різних званнях, від підполковника до сержанта із найрізноманітніших родів військ, сидять і повторюють за інструктором жести. Це мова глухонімих, яку тепер вивчають командири в ізраїльській армії.
В Ізраїлі людей з інвалідністю в армію беруть. Зрозуміло, тільки на добровільних засадах і лише у небойові частини. Відповідно, потрапляють сюди і люди з вадами слуху. Саме тому армія і організувала такі курси, щоб командирам було простіше спілкуватися із своїми особливими підлеглими. Дві мої сестри глухі від народження, тож мову жестів я знаю з дитинства. Потім уже в армії я зіткнувся з тим, що сюди приходять хлопці з подібними проблемами. І у них виникають труднощі з комунікацією. Так і народилася ідея організувати такий курс. Викладач Шломі, він взагалі не чує, майже не говорить, але мовою глухих володіє досконало. При цьому розуміє і звичайну мову, навчився читати по губах. Таких тут кілька. Вони з громадської організації, яка об'єднує людей з вадами слуху. Армія запросила їх викладати. Я займаюся цим вже півроку. До цього працював у громадській організації. Тут дуже надзвичайні студенти. Більшість набагато старше за мене, але мотивація в них сильна. І це радує. Їм не все одно. Вони хочуть розуміти таких, як я. Таких, як Шломі, в армії уже сотні. Ось новобранці приймають присягу. Звучить державний гімн, а дівчата-сурдоперекладачі жестами зображують, а точніше озвучують пісню. Таким самим чином віддають команди. В ізраїльській армії, навіть якщо не чуєш, все одно пояснять, як і що потрібно робити. В Ізраїлі Збройні Сили виконують не лише оборонну функцію. Основна з їх задач – соціалізація. Люди з особливими потребами тут можуть відчути себе частиною суспільства. Тож зараз ніхто не зможе дорікнути цим хлопцям, що вони не служили. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, Близькосхідне бюро, телеканалу «Інтер». Вантажне судно зазнало аварії біля узбережжя американського штату Джорджія. Корабель «Голден Рей» прямував до Балтимора, але дорогою перекинувся і загорівся. 20 членів екіпажу евакуювали гелікоптерами. Чотирьох вважають зниклими безвісти, їх розшукують. Рух суден у районі інциденту обмежили, причину трохи з'ясовують. Надзвичайники припускають, це могли бути несприятливі погодні умови. У Нью-Йорку пошкодили один із головних міських символів – статую бика на Уолл-стріт. Її у 89-му створив скульптор італійського походження Артуро Ді Модіка. Відтоді це дуже популярна пам'ятка серед туристів. Хуліганом виявився житель Далласа. Він ударив статую металевим дрючком і понівечив один ріг бика. Чоловіка затримали. Чому він так вчинив, не повідомляють. Індійські науковці встановили місце перебування місяцехода «Вікрам». Він розбився 6 вересня під час посадки на поверхню супутника. Нині з апаратом намагаються відновити зв'язок. «Вікрам» – частина автоматичної станції, яку спорядили на місяць у липні. У разі успіху Індія могла б стати четвертою країною, якій би вдалося висадити місяцехід на супутнику Землі. Ось такі новини приніс нам ранок понеділка. Наступний випуск буде о 12:00. А я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня і успішного робочого тижня.